Згадати тих, хто мужньо боронив Україну до останнього подиху. В Івано-Франківську відбувся традиційний чемпіонат міського осередку Всеукраїнської асоціації тайквондо ІТФ та кікбоксингу. Участь у турнірі взяли близько сотні юних спортсменів. Відбувалися змагання з трьох видів програми – формальні вправи, спаринг та спецтехніка. Вже не вперше свої вміння на арені показала 14-річна Іванна Зубарєва. Це вже третє змагання. На попередніх змаганнях я виграла два других і одна перша. Займаючись спортом, я можу бути сильною, знаходити якісь навички для себе нові, пробувати щось нове, здібності свої проявляти. Зараз я готуюся до чемпіонату України, там, де, надіюся, виграю і покажу свої навички. Присвячений турнір полеглим українським героям, які відважно боронили державу від російської агресії ще з 2014 року. Цього разу під час змагань згадали імена 16 захисників. Серед них – Віталія Лучки з Калуша. Чоловік, каже, дружина Христина завжди мріяв бути військовим. За цією мрією слідував і втілив її в реальність. У 2021 році, напередодні повномасштабного вторгнення, він підписав контракт із ЗСУ. На захист України він став ще до війни, тому що вони мали їхати на ротацію в АТО. В ООС, зону ООС. І з перших днів війна застала безпосередньо його вже на Рівненському полігоні. Далі вони поїхали з 14-ю окремою механізованою бригадою, він був в складі їхньому Миколаївську область. І саме в Миколаївській області життя чоловіка обірвалося в населеному пункті Благодатне. Я горджуся ним. Він для мене, він для нашої сім'ї, він наш герой, адже він став зміг стати, захистити нас, стримати московську орду, яка була вже близько. Учасникам змагань вручили символічні медалі. На кожній із них – портрети полеглих бійців. Адже зараз, переконані організатори, важливо пам'ятати кожного героя. І не забувати, якою ціною українцям доводиться виборювати право на життя у вільній від окупантів країні. Ці герої служать таким важливим прикладом для підростаючого покоління, того, що треба боротися, треба показувати свої результати, рухатись, не зупинятися. І тоді ти доб'єшся якогось результату. Адже вони всі мали певні принципи, жили за певними принципами. Тому вони пішли на війну і віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість тут сьогодні проводити такий захід. Вже традиційні змагання, кажуть організатори, не припинятимуть і проводитимуть надалі, аби вшанувати пам'ять якомога більше героїв. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.